гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати. Відкрити меморіальну дошку надається президенту учнівського самоврядування Черніхівській Людмилі та учню 9 класу Гайдайчуку Артему. Навчався в нашій школі 8 років, з 1983 по 1991 рік. Він був хорошим учнем, чуйним, товариським, з доброю душею. Завжди був готовий підтримати своїх товаришів. І ці свої риси він зберіг і в дорослому житті. Вшановуючи пам'ять нашого героя, ми завжди будемо його пам'ятати, будемо рівнятися на нього, будемо виховувати наше підростаюче покоління, будемо вчити всіх бути мужніми, бути вірними захисниками нашої батьківщини. Зараз головне завдання нашої громади, жителів нашого міста, зокрема Заріччя, це бути чесними до родини Сафіних, ніколи не забувати дружину, дітей, і словом, і ділом допомагати їм щодня. Тому що для них це дуже важливо. Я вам, дорогі діти, бажаю перш за все миру. Щоб у нас був мир, достаток, добро. І оці слова, які ми колись не розуміли, коли бажали один одному мирного неба, що вони в нас втілили життя, і ніякі вороги, чи то бувши наші члени того Радянського Союзу чи інші вороги не зазіхали на нашу країну. Шановна родина, допоки будемо жити, будемо пам'ятати про Олексія Павловича і будемо дбати про вас. Знайте про це. Слава героям! Шановні учасники зібрання, шановна родина, я мій співчуття. Хотілося б, щоб сьогодні відкривався меморіал не в честь пам'яті загиблого, а в честь іншої події. Дуже важко говорити про людину, яка загинула досить молодою, своїми мріями, своїми бажаннями, своїми задумами. Але наш обов'язок з вами – пам'ятати тих, що загинули, дбати про них і ніколи не забувати цієї події, що сталося сьогодні. Дякуючи зусиллям педагогічного колективу і учнівського, відбувається ця подія. Ми розуміємо, що це досить маленька частинка того, що ми можемо зробити, віддячуючи його подвигу. Але ми пишаємося тим, що саме в стінах цієї школи виросла така мужня людина. Значить, діти України, котрі підростаюче покоління, знаходяться на правильному шляху. Він віддав своє життя за те, щоб ви достойно навчалися, гарно жили. І я думаю, що ви своїми діями, і ми також будемо підтверджувати те, що Україна наша єдина, цілісна і непоборна.